Друзі, всім привіт! Маю надію, ви переглянули попереднє відео. Далі ми продовжуємо, вже буде легша тема, просто буду вам казати слова та порівнювати з українською та російською мовами, де буде потрібно, так? Бо якщо мене дивляться люди з Росії або з Білорусі, аби ми розуміли один одного, ці слова переклади нам допоможуть. Отже, в нас є слово «пшипадек». «Пшипадек». Воно має два значення, перекладається як відмінок, в російській мові падєж, та? Або випадок, какой-то случай, та? Пшипадек, був там тен пшипадек, якийсь випадок. Далі в нас буде колір, сірий колір, в польській мові подібно звучить, і звучить як шари. Кольор шари. Не сірий, а шари. Наприклад, є такий зворот, як шара миш. Так? Сіра миш. Блюзка, ми знаємо. Блюзка, блюзка. Блюзка може бути помаранчова, тому що помаранча – це апельсин. Помаранчова – це оранжева. Помаранчова. Подręcznik – це підручник. Подібно, подібно. Подręcznik, підручник. Суфіт польською, суфіт, теж може вас здивувати, це є стеля, суфіт. А ось підвіконник, якщо ми вже заговорили, так, за стелю, суфіт, підвіконник це буде парапет. Наприклад, донічка, так, то єсть донічка, стоїть на парапеті, а квятик є в донічці. І донічка стоїть на столі, так? От горщик наш з квіточкою стоїть на столі. А я сідзе на фотелю. Я сиджу на м'якому кріслі. А тут стою мої улюбіне ксьоншки, ктуре увєльбям читач. І купує дуже-дуже собі ружних ксьонжик. Так? Я думаю, ви зрозуміли. Купую багато книжок. Далі в нас буде слово «щана», «стіна». Щана, щ-ча-на, щ-ча-на. Ну і слово підлога, подлога. Я миє подлоги. Умиєш подлоги? Подлога. Во-во-во, губи трубочкою. Підлога. Далі в нас буде слово ножички. Ножички – це є ножниці. Ножниці. Ножички, ножички. І штани польською – це будуть сподні. На Західній Україні ми так і говоримо. В день оті сподні. Саме з польської мови. Так? Сподні. Сподні. Далі в нас буде папір. Наприклад, картка. Дай мені чисто картки паперу. Мається на увазі. Картка. Плита по-польськи – це не плитка. Це є диск. Плита – це диск, але якщо ми вже згадали плитку, наприклад, газову або електричну, то вона польською звучить як кухенка. Кухенка газова або кухенка електрична. А ось духовка, там, де ми щось печемо, так, печемо щось, це буде пікарнік. Пікарнік, бачите? Одне наштовхує нас на інше. Далі ми маємо слово парасолька, російською зонтик, по-польськи парасоль. Парасоль. Ось є ще таке слово в польській мові, як портфель. Портфель – це буде в нас гаманець. Портфель. Портфель. Гаманець. А ось плецак. Чи маєш плецак на плецах, тому що плеці по-польськи – це спина, а плецак – це є рюкзак. Бачите? Подібно, подібно. А ось щодо сумки, ми так і кажемо в українській мові – дай мені мою торбу. Торба. Торба – це буде в нас сумка. Торба. Ну, монітор – це монітор, це і так зрозуміло. Перо писати буде пюро. Це я вам наводжу такі приклади, аби ви бачили, що наші мови – українська, російська, польська – дуже подібні. Пюро, перо.
Далі ми маємо слово «облуд», тому що дехто не знає, що саме область, наприклад, Львовський облуд, облуд Львовський, облуд Київський, це є область. А от в Польщі це, як так би мовити, воєводство, та? Це наша якби область, та? Адміністративна одиниця. О, воєводство. Далі йде повіт і гміна. Та? Повіт і гміна. Далі є таке слово, всі любимі їздять, звідзати різні міста, подорожувати. Це в нас буде витєчка. Витєчка – це екскурсія. А екскурсовод – це буде переводник. Від слова якби водити, так? Переводник, екскурсовод. Переводник. Далі маємо слова, таке слово – язик ойчистий – це наша рідна мова. Язик ойчистий. І відповідно маємо іноземну мову польською – це буде язик обці. Ми учимося польського як язика обцего. Іноземну мову ми вивчаємо польську, яка є для нас іноземною мовою. Якщо ми хочемо сказати «тут», то ми кажемо «ту», так як в українській, або «тутай». Зостань зі мною тутай, або стуй ту, стій тут, стуй ту. Далі ми маємо колір жовтий. Жовтий колір дуже подібно звучить. Жовтий, жовтий. По-російськи жовтий, та? Там в нас є літерка Л. В українській В, а в польській В. Жовтий, жовтий. Ну і друг польською буде приятель. Приятель, та приятель, приятель. До речі, в польській мові, от там, де в нас ти, приятель, чи в російській приятель, теж колись в польській, давній польській мові була буковка ти, але вона пом'якшилася і перейшла в польське ци. Тому ви можете так само спостерігати багато слів, де от ти змінилося в польській на ци, порівнюючи з українською мовою. Приятель, бачите, приятель, приятель. Тістечко польською буде частко. Тут так само, бачите, колись було тістечко, частко, та? А тут стало, ти змінилася на це, частко. Далі ми будемо мати слово річ. Польською це буде жеч. І ми пишемо слово жеч через РЗ. РЗ, Е, ЦЗ, жеч. Тому що в українській мові на тому місці буде Р, же. Ч, та? Річ. Ми так само порівнюємо мови, коли вчимося писати. І українська мова дуже нас виручає в цьому питанні. Далі, людина польською буде чоловік. Так, це є, власне, людина, чоловік, це не чоловік. Тому що чоловік польською звучить як мężczyzna. Мężczyzna. Чи зна. Я знаю, важко вимовити, але потрібно по складах вимовляти, і тоді все вдасться. Мężczyzna. Мężczyzna. Це є чоловік. Ось на цьому ми завершимо. Надіюся, цей урок був для вас корисним. Ви дізналися багато, можливо, знайомих, можливо, незнайомих слів. Продовжуйте вивчати польську мову. Ви знаєте, де мене шукати. В описі під цим відео є вся інформація. Ставте, тисніть на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про нові відео та можливі прямі трансляції. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися. І зустрічаємося в наступних частинках. Будемо вивчати польську мову разом. На цьому все. Честь! Па-па!